На Рахівщині триває ремонт дороги національного значення. Якісно виконаний ремонт дороги – це не тільки відновлене і рівне дорожнє полотно. Це поняття значно ширше і включає також оновлену систему водовідведення, будівництво автобусних зупинок, розчищення узбіч, заміну знаків та нанесення розмітки. Але комфортним і безпечним має бути не лише проїзд автомобілів, а й рух пішоходів. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Так, на автомобільній дорозі державного значення Н-09 Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ-Львів поряд із дорожнім полотном в межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» відновили і тротуари. Також продовжується покращення прикордонної інфраструктури. Зокрема, триває ремонт автошляху міжнародного значення М-25. Дорога міжнародного значення М-25 Соломоново-Чоп, Велика Добронь-Косино, пункт пропуску Януші – один із кількох напрямків, які цьогоріч відновлюють у межах реконструкції прикордонної інфраструктури.